выкачкал, вешал молитвенничек, а тут увечел в Кумрово. Тут я нахожу. Скот перевозил. А еще я сама сенсу спадал до этой двери, где они... Ой. То еще кто-то штурм метро. Опять этого детского не урубили в Кумрово. Пішвети цілю, кажу, я чисто тим-то злим. Що не воно? Так, вибухаю шахту. Вибираю шахту, вибираю шахту. Вони вибираю шахту, а вони мені на старості. А працятнєю, то вам приматор, помогайте нам. Либо наші люди. Подаю до такий шляхт, а потім там умираю. Не страшен капіталізм, але атентат на святому честі під поклоку поклоп. А брату капіталізму, щоб не був злий, просто обіжав до того шляхту, було вименено. А вименено, виденник, то є корупний. Па-па-па-па.